чудову реформу. Доброго інформаційного дня тим, хто щойно долучився до ефіру 5-го. До нас завітав бізнесмен, але він поклав бізнес і став блогером. Карл Волох. А тепер, напевно, пане Карле... Ні-ні-ні, вже... я в бізнесі, даруйте. Не хочете повернутися від цього всього інформаційного різноманіття до якогось чіткого ведення справ? Я займаюся бізнесом, трошки пописую. На жаль, відчуваю, що, очевидно, доведеться через деякий час повертатися до вуличних справ, але поки що тримаюся, поки що в бізнесі. У мене тепер всі гості, коли приходять, я їх запитую, який найулюбленіший ваш пасаж в лонгрідовому інтерв'ю, який дав Андрій Богдан, очільник Офісу Президента РБК України? Бо на цитати розхопують його як Леніна. Насправді, все, що він сказав, це одна велика цитата того, яка підтверджує все, що ми говорили останні півроку, до чого воно йде і чим воно закінчиться. І зараз воно все зрозуміло. Тобто, стало зрозуміло, знаєте, Гринєва сьогодні дуже всі люблять розповідати, як він провалив президентську кампанію Порошенка. Нагадаю, Ігор Гринів очолював виборчий стратег. Так, і всі кажуть, що провал був саме у вигляді теми «Армія, віра, мова». Угу. Так от, я хочу сказати, що через деякий час всі будуть казати, що Гринів геній, тому що він виділив саме ті теми, які стануть камнем приткновення для влади, яка прийшла. Тобто це по цих темах і буде основний водорозділ в нашому житті. А воно так зараз є. Подивіться, є в судовий позов від Московського ордена Леніна Патріархату. Абсолютно. Про заборону в утворення помісної православної церкви України і Томоса як такого. Так? Призупинено закон про обов'язкове перейменування Російської православної церкви в Україні. Вони далі хочуть називатися УПЦМП, хоча в Грузії перед всіма тими мордобоями їх представляли саме як РПЦ. По армії, поки в Станиці Луганській йде відведення, сьогодні вбили нашого військового. Військовий медик теж померла від ран. Це обстріляний санітарний автомобіль. І це тільки один з епізодів сьогоднішнього дня інформаційного на фронті. А те, що переозброєння української армії наразі зупинене де-факто, а те, що навіть гроші на будівництво оцих сховищ для амуніції не виділяються, бо там йдуть якісь незрозумілі в генштабі ігри і так далі. Тобто, а те, що з постачанням, дивіться, в результаті відомих вам обшуків і так далі, вилучені оригінали документів, без яких Міністерство оборони більше не може закуповувати ані значить, форму для військовослужби. Тобто ми маємо наразі і в цій галузі повне зупинення всіх досягнень, які в нас були від 2014 року. І третій пункт, якщо ви згадали гасло Гринєва, так, мова. Так само в Конституційний суд має розглянути за поданням партії регіонів І без подання партії регіонів ми маємо абсолютно чітку позицію нової адміністрації президента і його самого, що зміни в мовний закон будуть вноситися обов'язково. Угу. Ну, тобто, що вам ще потрібно для того, щоб зрозуміти, що ніякого продовження курсу не буде? Тобто, можливо, я кажу слово «можливо», якщо їм вдасться, враховуючи деякі зусилля, можливо, ми будемо мати продовження курсу щодо економічної там співпраці з Європою, щодо подальшого реформування економіки. Це цілком можливо. Тим паче, що від МВФ нам все одно немає куди подітися, вони будуть тиснути, і це зроби, так що, а без них в нас завтра буде дефолт, умовно кажучи, і ми не виживаємо. Тому в економіці ми рухатися будемо. А от в армії, вірі, мові, судячи з усього, ми будемо мати тільки регрес. Так що, насправді, Гринів все зробив правильно. Просто
Виявилося, що народу, для якого армія, віра, мова важливі, дуже мало в країні. Ну, даруйте, це вже не питання до штабу. Тоді ви як ви для себе поясните? От зараз те, що ви говорите, страшенно дратує людей, які готові голосувати за лідера парламентських перегонів. Якщо ви хочете власне більше аргументів, то рекомендую вам на об'єднані пабліки в Фейсбуці, наприклад, об'єднали президентський разом з командою його прихильників. Там можна все це прочитати, чим живуть і дихають люди. Заодно по можете виправити там по пару сотень граматичних помилок, пунктуації. Ну, це таке. Як то кажуть, в період смайликів коми не важливо. Хештег грамотність нас не цікавить. Так? Так в цьому випадку ви ж бачите, що будь-які ось ці речі, які ви озвучуєте, соціологи приходять, до мене дуже різні, так? І група Рейтинг, Антипович, і інші показують, що всі такі от речі, які є інформаційним таким вибухом, так? Що ж, як це так робиться? Дають плюс. Ось що кажуть соціологи. Дають плюс приріст електоральних симпатій. Ось де моє питання. Ну, дивіться, насправді тут питання немає. Я думаю, що для дуже багатьох людей, яким довго пояснювали, що люди, ви робите дурницю, ви собі вигадали якогось там Зеленського, який вам буде з одного боку значить, продовжувати курс на Європу, на зміцнення армії і так далі, і так далі. А з другого боку, він буде чистий, світлий, некорумпований, всі договорняки закінчаться і тому подібне, що ніякого такого Зеленського не існує. Існує креатура Коломойського і ще кількох олігархів, абсолютно російсько-орієнтована. А яких ще? От всі завжди кажуть, що Коломойський відхрещується Зеленського, Зеленський від Коломойського. Ми ж не діти. Так. Знаєте, вони можуть відхрещуватися до Марковкіна загавіння, як кажуть росіяни, але те, що Зеленський першою справою, якою він зайнявся, був ринок електроенергії, до речі, сьогодні перший вступив. День. Вступив, і якось ніби без паніки. І нічого, і світло є, ви бачите, і ми навіть в ефірі. А нам обіцяли, що світла не буде. Обіцяли, що все відключать і все. В країні настане край. Так от, ввели чомусь ринок електроенергії, ціни на ринку знизилися в промислових покупців і так далі. І ми розуміємо, що насправді відбувається. Представник президента в кабміні Андрій Герас каже, що це ж тільки початок, а потім буде ого, який апокаліпсис. Так, а чому би не сталося? Вони ж обіцяли з першого числа край. Ну, а чому він не стався? Бо все це була вигадка, це ужастики, які вони понамальовували для того, щоб, не дай Боже, не почався ринок електроенергії, бо єдина людина, яка тут втратить, це буде Коломойський. Тому розповідати нам про незалежність від Коломойського можна скільки завгодно, а насправді реально ми маємо абсолютно іншу ситуацію. До речі, з яких це пір питання ринку електроенергії стало найбільш важливим для президента, який має опікуватися питаннями абсолютно іншими. Або для РНБО, яке має опікуватися питаннями абсолютно іншими. Або для СБУ, яке мало би займатися питаннями абсолютно іншими. Раптом вони всі займаються вже стільки часу ринком електроенергії. Тому розповідати байки про незалежність від Коломойського можна, але для тих, хто дуже хоче в це вірити, ті, хто трошки менше хоче, вони всі прекрасно розуміють. Про те, що Пінчук, давайте, серйозно, подивіться, як раптом росіяни зняли санкції, так мовити, обмеження струб великого діаметру, які виробляє саме Пінчук. Ну, слухайте, давайте не будемо гратися у варіатів, ми ж все розуміємо. Але в цьому випадку, знову ж таки, хочу повернутися до суті свого запитання. Давайте подивимося найсвіжіші дослідження, які провели Центр соціальний моніторинг і Український інститут соціальних досліджень імені Єременка. Так? От подивіться, в «Слугу народу»
готові підтримати 43,2%, ну, тобто майже 44% серед тих, хто визначився і голосуватиме. Тобто це таки оця остання третя колонка, як каже соціологія. В партії регіонів за життя Медведчука і Бойка в Україні Рабіновича вона 12% має. Бо тому що там та друга партія регіонів, яка не має телевізора, і Медведчука, вона взагалі не приходить. Має телевізор Ахметівський, але поки що має. Так, має телевізор Мураєвський. Не спрацьовує, значить, щось Медведчука треба було брати, так? Добре. Батьківщина Юлії Тимошенко 9,4, Голос Вакарчука 8,3, Європейська солідарність 8,2. Ось ці, ті, хто з похибкою 100% долає 5% бар'єр, на підході Сила і честь Мішка і громадянська позиція Гриценка. Все. Ось картина маслом, так? В партійній частині майбутнього парламенту. Ну, ніщо, що відбувається останні тижні, не може похитнути віру виборця партії «Слуги народу». І виникає у мене тоді запитання, або вони поза інформаційним потоком, або їм речі, які відбуваються, подобаються. Ні, я не так не думаю. Дивіться, я не можу послатися на соціологію, але я трошки можу послатися на психологію. Скільки, зрештою, ви знаєте людей, котрі готові визнати, ви знаєте, я помилявся. Особливо швидко визнати. Скільки ви їх знаєте? Я знаю дуже мало. Я один з небагатьох ідіотів Фейсбуку, який пише, я помилився, давши такий прогноз. Я один з небагатьох. Я робив це не раз і не два. Завжди, якщо ти прогнозуєш, то інколи ти помиляєшся. Є люди, які готові це визнати. Є люди, які починають розповідати байки. Так от, народ в даному разі розповідає байки, що ні, вони не готові просто визнати, що ми зробили дурницю. Тому вони підуть, зроблять ще більшу дурницю, а потім вони почнуть розчаровуватися. Правда, до цього лишилося не так вже й багато. Я думаю, що не дарма пан Зеленський так серйозно наполягав на дотермінових виборах, бо він розумів, що до жовтня він би цей рейтинг не втримав жодним чином. От вам і вся історія. А так, воно знижується, але дуже мало, тому що люди... в межах похибки. Так, люди не готові визнати. Знаєте, чому особливо не готові? Тому що оці 25%, умовно кажучи, були дуже активні. І вони всім казали, ви дебіли! Ви вигадали цю людину, ви вигадали його курс, ви вигадали його можливості. Але це розкололо суспільство. Всі сказали, що це є хейтерство. Одні виставляють так себе мудрішими за інших. Це ж навпаки дуже сильно вплинуло так, психологічно на це. Воно вплинуло, я кажу ще раз. І вони, чуючи оці всі звинувачення, вони не хочуть сьогодні сказати, слухайте, вони були праві, ми такі дебіли. От не готові вони сьогодні визнати себе дебілами. Вони потихеньку почнуть робити... Пане Карле, то й не буде і завтра. Згадайте, соціологи не можуть нам показати 12,5 мільйонів, які голосували за Януковича. Вони кудись зникли або виїхали. Саме в цьому і полягає вся загадка. Тобто все це буде відбуватися не так. Тобто вже не будуть... ніхто не визнає себе. Вони скажуть, що ні, то ви що, то я ніколи його не підтримував і так далі. Добре, я зайду з іншого боку. А ви виключаєте шанс, що у зв'язку з певними речами, які відбуваються по президентській вертикалі або довкола нього, Володимир Зеленський як президент захоче просто позбутися цього і фактично діяти таким чином, як вони зараз діють, наприклад, щодо свого партійного списку. Знаєте, там вони закликали, в кого є якась інформація, ми будемо робити постпраймеріс, тобто вичищати до 8 липня мають право, згідно з законом. І от вони деяких токсичних таких фріків повикидали зі списку. А скількох вони не повикидали? А вже мало інформації. Тобто ви виключаєте шанс, що президент може, наприклад, так само дослухатися і почати виправляти ті речі? Дивіться, я абсолютно не виключаю, що дещо може бути виправлено. З іншого боку, я вже бачу, що по дуже одіозних особистостях жодної готовності виправляти немає. Тобто вони вже вважають, що все, що вони мали зробити для суспільства, всі забавки, які мали кинути суспільству, вони вже цукерки дали, достатньо, ми і так непогано тримаємося, рейтинг у нас є, досить бавитися в демократію. Mm-hmm. Я, наприклад,
наприклад, це бачу. Тому що насправді вони могли би не втрачати. Але питання в тому, що вони не втрачають. Тобто втрачати вони почнуть пізніше. Угу. Тому йти на зустріч там якомусь громадянському суспільству, там слухати, а цей сєпар, а цей злодій, а цей пов'язаний бізнесом із президентом. І так воно потрібно. Та оближте, ми і так виграємо вибори, не треба гратися з ними. От це те, що я бачу. Добре, тоді хочеться, от ви для себе пояснили, наприклад, певні речі, які є прямою президентською вертикалью, а пряма президентська вертикаль – це голови обласних держадміністрацій, які з легкої російсько-телевізійної руки в нас називаються губернаторами. Угу. Ну, так, привично. Гарне слово, так. Так. Одеська область. Так, в Одесі, ну, я вам не скажу за всю Одесу, так, вся на велика, але там всі все знають. Так? І, наприклад, речі, які пов'язані з окупованим Росією Придністров'ям, і все весь цей контрабас, трафік, особливо, коли це є метали, коли це є мафія, яку кришує ФСБ, бо саме вони тримають кордони, так, то в цьому випадку, коли президент призначає от таку людину, так? Проти якої вже зразу почалися вуличні протести, там, ну, поки що не масові, але все одно були. Для чого? То я ж вам кажу, їм все одно. Тобто, але для чого? Немає для чого. Тобто я не маю поки що жодних доказів того, що це зроблено для того, аби наживатися. Я прекрасно розумію, що можуть бути певні стосунки людські, і кажуть, ну, це наша людина. Мало того, він володіє достатнім ресурсом, наприклад, для того, щоб провести з собою на наступних місцевих виборах достатньо депутатів і так далі. Це людина наша, вона з грішми, вона серйозна, має там серйозні корені і підтримку. Ми його ставимо. А що там скажуть оці баламути майданівські? Воно нас не цікавить. Подивіться, якраз це кадри з Одеси, саме от перші такі реакції на це призначення, так? Але ви пам'ятаєте, Одеса достатньо, як сказав би Михайло Саакашвілі, вибухово небезпечний регіон, бо в місті, в якому з одної сторони замок Ківалова стоїть, там от митниця поряд, реформована, перереформована доріжка в Рені котиться, так? І багато інших речей, як сказав би Марков, я та уїхав на русську родину, но родина работає, банди як були, так і є, афільовані. Вони, як то кажуть, як сказав би один володар грецького і російського паспорту, який проходить зараз по судовій справі Труханов, всі вони в нас в Одесі описані. І, ну, як то кажуть, коли є вогонь, то його ж ніхто не гасить, закидаючи туди гранати F1, правильно? Ви знаєте, дуже помилково вважати, що люди, які сьогодні очолюють країну, я маю на увазі з нових, що вони розуміють з точки зору політичної, що вони роблять. Я цілком собі уявляю, що в деяких бізнесових питаннях, можливо, навіть певних управлінських питаннях, вони, можливо, щось розуміють. В політиці вони абсолютно недосвідчені. Я розмовляв за минулого тижня з цілою групою людей, які спілкуються, причому найвищого щабля, які спілкуються з адміністрацією президента, особисто з президентом, з керівником його, як воно там тепер називається, ну, раніше це була адміністрація, тепер офісу і так далі. Так от, я думаю, що найхарактерніша риса – це абсолютно політичне невігластво. Тобто вони абсолютно сьогодні ще не розуміють, до яких політичних наслідків призводять їхні дії. Тобто вони сьогодні в ейфорії, в них високий рейтинг, вони вважають, що це надовго. Вони не розуміють, як прилітають чорні лебеді і що стається після цих лебедів з політиками, в тому числі тими, які країну очолюють і так далі. Тому я думаю, що їм просто сьогодні це все одно. Угу. Я тим часом подивився, наші колеги з програми «Схеми» дослідили, що в очільник Одеси, так, ну, призначений з 15-го, лишень по 18-й рік, так, його підприємство Андрійчику експортувало металобрухт на молдавський металургійний завод в Рибниці на
379 мільйонів гривень. Це така собі цікава торгівля з невизнаною окупованою територією. Так? Давайте тоді подивимося інший момент. Хочу зрозуміти механізм ухвалення кадрових рішень, адже довкола президента є неймовірно велика кількість радників. Він їх презентував ще до виборів. Кількість їх лише зросла. Так? В адміністрації президента він перейменував офіс, їм того open space вже не вистачає на Банковій, їм треба більше території, тому дуже багато людей радить. І от коли людина подає на затвердження, а уряд погоджується, так? 8 тоді, пам'ятаєте, була пачкою, зайшло 8 очільників обласних держадміністрацій, це пряма президентська вертикаль, і подає на Луганську. Не просто в адміністрації, а обласну військово-цивільну адміністрацію, бо це прифронтова територія, подає в такого цікавого, ну тепер це вже губернатора, да? Віталія Комарницького, колишній член партії регіонів. В 10-му році Луганська обласна рада, партійний список партії Януковича, 32-й номер. Так? Що вони тоді ухвалюють? Ухвалюють рішення про ЛНР, ухвалюють рішення про відхід від України. Це їхніми ж голосами. Разом з своїм партнером, який теж зараз балотується, такий депутат від партії регіонів Струк, це той, хто в лічно першу барикаду, так, з апачленцями, як то кажуть, встановлював. Ну от ось ця людина, ну по ній немає якихось секретних речей, там то не якийсь бізнес. Тут відкрити, як то кажуть, YouTube історія, просто подивитися всі ролики по ньому і зрозуміти, хто це є. Куча радників довкола президента. Що це? Радники, по-перше, вони далеко не завжди радять, тому що маємо ситуацію, коли президент прекрасно може впертися і сказати «начхать». По-друге, ми знову з вами повертаємося до того, про що я сказав. Всі ці люди настільки не були дотичні до політики, що вони просто не розуміють, як воно працює. Це перше. І друге. Знаєте, знову ж таки, їхня оця простота хуже воровства, послухайте Богдана, наприклад, або інших, якого питають, з ким ви збираєтеся блокуватися в наступному парламенті. Подивіться, кого він називає. Він називає «Голос». Окей, можна зрозуміти. Він називає «Батьківщину». Окей, можна зрозуміти з іншого боку. Юлія Володимирівна давно вже їм демонструє повну лояльність і готова на все, аби зайти в коаліцію і там впливати і так далі. І третє – це «Опоблок». Один із двох. І це супер цікаво. От зазначте, що б там не було, але ніхто з них під час виборчих кампаній і так далі не казав, що ми міняємо курс на Європу, наприклад. І так, хіба ми міняємо курс? Хіба ми оголошуємо, що ми вже готові здатися Росії? І так, тобто ми мали 5 років певний політичний курс, який, до речі, в нас зафіксований в Конституції. І ми маємо політиків, які показали справами, не розмовами, абсолютно готовність цим курсом йти і мають навіть певні досягнення. І з точки зору асоціації, безвізу і так далі, і так далі. То він їх навіть не називає як майбутніх союзників. Це дуже цікаво. Я не кажу, що Порошенко має піти з ними в коаліцію. До речі, я вважаю, що якраз сидіти в опозиції, це сьогодні буде геніальна абсолютно стратегія, супер геніальна, і вона дасть дуже цікавий результат. Але те, що вони його навіть не перераховують як можливого союзника, це про що говорить? Їм «Опоблок», Росія, сепаратисти і так далі набагато ближчі, аніж майданівська проєвропейська влада. Оце факт, від якого немає куди діватися. Але якщо подивитися, вони коли мене ось, наприклад, лідери парламентських симпатій, партія «Слуга народу», вони ж спочатку оприлюднили в список, партійний список свій, де були активні кнопки лайк, дизлайк. Знаєте, можна було подобається, не подобається клікати. От, ніби вони на це мали якось реагувати. Ну, якщо навіть проаналізувати з точки зору саме от таких стратегічно-цивілізаційних візій, половина цього списку
Це люди, які так чи інакше десь та й озвучували свою власну візію європейської України, візію не русо-совєтської моделі, так? Ну, як мінімум, половина цього списку. Так я ж кажу, дивіться на справи. Тобто, вони їх включили для того, щоб сказати, ми також за Європу. Тобто, ними прикриваються? Абсолютно, чи? Поза всяким сумнівом. Ними прикриваються, щоб показати, ні, ви не лякайтеся, ми не є посланцями Путіна, ми нікому нічого здавати не збираємося, ми йдемо в Європу. А насправді, я кажу, от він факт, і факт беззаперечний. Тобто, людина... Знову ж таки повертаюся до простота хуже воровства. Він, не розуміючи, що він каже, він видає справжні плани. Ми з сепарами готові об'єднуватися з проєвропейською партією? Ні. От вам і історія. А тоді подивимося на іншу ситуацію. Якщо говорити про повернення колишніх і, власне, реванш регіоналів, Клюєв. То от я хочу повернутися до сьогоднішнього, це коли рішення суду, Верховного суду, пояснює нам, що Клюєв має право балотуватися. Це очільник адміністрації президента Януковича. Людина, яка втекла зразу. Так? Тоді там, ми ж не всі мали можливість подивитися відео, як втікали всякі пшонки. Так. Пам'ятаєте, там це відео з Донецького репорта. Але він втік. Журналісти не один раз фіксували його присутність у Відні. Менше є відеофіксації про Москву. Так? Верховний суд імені України каже, що всі 5 років він був на території України в окупованому Донецьку, а Донецьк – це Україна, відповідно, має повне право балотуватися. Так? От, Тетяна Чорновіла, якраз у нас був брифінг перед нашою зустрічю, я якраз послухав, вона звернула увагу на найважливіше. Маємо, у нас не прецедентне право, але маємо перший прецедент, за яким, в принципі, можна сказати, наприклад, всі останні 5 років товариш Пушилін перебував в Донецьку. Донецьк – це Україна. Пушилін має право бути кандидатом до Верховної Ради України. Так? І за таким лекалом... Чому би їм не податися? Крим – це Україна. Вадик Колесніченко чому не пішов в Єдину Росію, хай балотується, да? Колишній регіонал, пам'ятаєте. Ось, що трапилося? Це ж пореформований Верховний суд. Дивіться, Верховний суд, як і всі суди, сприймається чомусь людьми як якась централізована організація, умовно кажучи, як поліція або Генеральна прокуратура. Угу. Є керівництво, яке дає якісь вказівки, а підлеглі виконують. Насправді, я хочу вам нагадати, суддя – людина дуже незалежна. Дуже. Причому, мало того, в нас останні роки він став найнезалежнішим. Тобто він більш незалежний, ніж був раніше. Тобто політичний вплив на суддю відійшов. Голови судів щодо суддів, ну максимум, чим він може на суддю натиснути, дати йому відпустку не в той час, або не виписати премію. Це кінець. Премія, це ви ж розумієте. Один раз на рік взяв хабаря гарного, а вони мають таку можливість. І за 10 років премії ти вже перекрив. Mm-hmm. Тобто суддя, людина в цьому відношенні незалежна. І, до речі, вона такою має бути, якщо діяти так, як нам каже Європа. І так, і ми інакше не можемо діяти. Суддя незалежний, політичного впливу немає. Відбирають суддів. Відбирати суддів мають право тільки судді. Карати суддів, навіть дисциплінарно, не тільки звільняти, а дисциплінарно, навіть догану оголошувати, мають право тільки судді, суддям і ніхто інший. І це Європейська суддівська хартія. І діватися звідси немає куди. А тепер скажіть мені, в нашому суспільстві можна собі уявити ситуацію, що суддя, для нього репутація дуже важлива? Чи що для нього вже ж так важливо? Ми живемо в державі, в якій інститут репутації не існує, оскільки у виборця пам'ять значно коротша, ніж в рибки Гупі. Це абсолютно вірно. Так, 30 років. Тому, що ми з вами, як би ми не реформували, скільки би ми... До речі, реформа, яка в нас іде, вона не завершилася, вона йде. Вона десь посередині. Ні, менше.
менше, ніж посередині, з точки зору, скільки суддів вже пройшли через оцінювання і так далі, і тому подібне. Реформа ця, скільки б ми реформ не робили, але там будуть люди. І люди ці прийшли із суспільства, яке є повністю корумповане, і де корупція є... Добре, пане Карло, але якщо вірити Олегу Ляшкові, а він про це першим оприлюднив, я не знаю... А він взагалі нас лідер опозиції сьогодні, і я дуже його за це поважаю. Але він оприлюднював інформацію, що ще напередодні оголошення вікоповного рішення Конституційного суду про дочасні вибори, а суд тоді своїм рішенням фактично встановив, що неконституційність чи конституційність встановити ми не можемо, тому Понтій Пилат колективно умиває руки. Правильно? Ось таке рішення вони видали. А голова Конституційного суду на Банкову з'являлася, розказує Олег Ляшко. Я просто піддаю сумніву вашу тезу про політичний вплив на суддів. Ні, дивіться, я кажу про форму, а про зміст залякати будь-яким безпреділом і так далі. До речі, от я вам нагадаю, Конституційний суд всього там півтора тижні тому вони змінили норму про безальтернативність утримання під вартою людей, які... Терористи тепер можуть гуляти з браслетиком. Ні, вони не можуть. Так. Поки що. Але що? Суддя вже має право це призначити. От знаєте, для чого насправді воно виглядає? А чому не дати судді можливість? Нехай він сам вирішує. Він же має право утримати під вартою. Дивіться, суддя в той момент, що ви йому даєте по кодексу таке право, він опиняється один на один з ФСБ або в ГРУ. Завтра можна прийти погрожувати. Я не кажу вже продати гроші. Ну, опціон з'являється, так? Да? Так, да, можна на нього тиснути і сказати, чоловіче, ти хто такий? Завтра дитину вкраду, завтра твою маму заріжу і так далі. І все. Добре. І вони тобі... всі починають тікати. У нас дуже мало часу просто. Це ж було подання, наскільки я розумію, Наді Савченко. Їй не сподобалося, що я вожу з рубаному зброю, під запис говорю, як я вас буду убивати, а мене тут ще треба мають за ґратами, правильно? Негідники. Так, і в цьому випадку, то поясніть механізми. Магічний вплив Наді Савченко на незалежних суддів Конституційного суду, чи дистанційна фібри Клюєва на Верховний суд? Ми якраз тут все розуміємо, це якраз Портнов, поза всяким сумнівом. До речі, там ми бачили реальний розклад сил, коли є, умовно кажучи, майданівські судді, але це майноріті. Тобто меншість. Меншість, так. І є majority. Це ті не дуже, я б сказав, принципові люди, частини яких, до речі, як та сама Шаптала, голова нині Конституційного суду, які приймали рішення по узурпації влади Януковичем і так далі, які скільки років ми закликали Порошенка і тому подібне, звільнити цих людей. Як бачите, вони працюють і впливати на них впливають, тільки впливають. Якщо раніше можна було сподіватися, що на них впливають, умовно кажучи, позитивно, тепер на них впливають негативно. От і все. А повертаючись до питання адміністративного суду, я вам скажу, це того суду, який вирішив питання по Клюєву, я думаю, що це Портнов. Певна кількість суддів, на яких він впливає, залишилася. Його вплив сьогодні на Верховний суд обмежений, але він є. Давайте тут поставимо три крапки, тому що, як то кажуть, це лише тільки понеділок, ви ж розумієте. А якщо вівторок ще прокинеться Баришівський районний суд, ще нам багато що можна очікувати. Тому це ще буде окрема нас десь може розмова. Пане Карле, дякую, що завітали. Карл Волох був разом з нами. Далі дивимось новини. Після новин обіцяв до нас завітати голова комітету з питань культури і духовності Микола Княжицький. От в нього і розпитаємо багато цікавого на нашому глобусі України. Зараз культури і духовності аж греблю гати. Лишайтесь з нами.